Вітаємо вас, дорогі русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». Нині у нас у гостях Мирослава Копенець, знана русинська співачка, народна співачка, котру всі знаємо і любимо. І я, ведуча Олена Копенець-Барта. Прошлого разу, сперед цим, говорили ми за наші традиції, за співанки, за нашу бабку, за тих, кого знаємо, любимо, старших людей. Тепер низько би хотіли заговорити за співанки наші, бо доки народ співать, доки народ жиє. І з чимось прийшла низ, Мирославко? Привіт, Оленко. Знаєш, скучала за тобою із моменту нашої пережої бесіди. І хочу повісти тобі, що низько рано мені така думка приходить у голову. Вставу і така думка, що голос – ото вібрація душі. Так собі по-філософськи подумала. І чому? Думав, через співанку легше народ доносив ту інформацію. Бо так легше доходить прямо до серця. Через співанку. Майже ось так, і думати, ось звук то фізика, фізичне явище, будемо казати, а вібрація то теж фізичне явище, так воно є, то життя. Життя то фізика і хімія. А наші співанки, люди тямлять і співають, і мені дзвонять многі, що треба чути, треба знати. З чимось прийшла низько, а ну розказуй, так, за шором. Знаєш, таке я дістала вдохновення. І тепер дуже хочу записувати все нові і нові старі співанки наші, зборників. Я взяла якийсь зборник. А ну, кажи. Це дуже старий зборник. Народні пісні подкарпатських русинов. І це у нас іде рік 1944 Унгвар. Угу. Задор Костьо Милославський. Автори то наші чудесні, так сказати, співанкові будителі, бо зберегли ще й нотки позаписували. А за цю пісню, що... з того зборника дуже хочу записувати. А недавно познайомила по інтернету із русинським поетом, його звати Сергій Тудовші. І він мені порекомендував, каже, я написав для своєї дитини колись дуже давно колискову. На основі народної колискової, знаєш, може така ізвісна фраза є «Спи, дітинко, спи». Колись була і така русинська, і тепер є, знову ж є «Спи, Ісусе, спи, вочка зажмури, коло тебе твоя мамка, ничся, потьку, не жури». І це дуже стара ще колискова. А цей Тудовші написав для своєї дитини. І я пішла до того на студію записала. Та якби перезвук того, відголосок. Мелодію він мені наспівав по диктофонові, прислав. Тепер, знаєш, Viber, Facebook, можеш любою пересилати. Він тобі Він то наспівав як годен, а я то заспівала, як я вчила. Ти дуже красно заспівала, а кибись гонна, тепер заспівай ту пісеньку, бо дуже співанку, то наша співанка. Раз уже наші люди її вчинили, значить, то наша співанка. Я думаю, що наші слухачі, глядачі дуже будуть раді. Заспівай. Спи, дітинко, спи, ничся не жури, найся журять чорні хмари, що їх вітер розганяє. Спи, дітинко, спи, спи, дітинко, спи, ничся не жури, я тя буду колисати, Божа мати обороняти. Спи, дітинко, спи, спи, дітинко, спи, ничся не жури. Закривайте свої очка, люба моя дітиночко. Спи, дітинко, спи, спи, дітинко, спи, ничся не жури. Люляй
чучаящий белай, коло тебе всі ангели. Спи, дитинко, спи, спи, дитинко, спи, нижся не жури. Коло тебе твоя мати, що тя буде колисати. Спи, дитинко, спи, спи, дитинко, спи. Тепер кажи мені, з якими мислями ти цю пісню записувала? Як воно тобі йшло? Ну, ти знаєш, там 7 За куплетів. що ти думала, то теж мати? Знаєш, там 7 куплетів, Натулько, той чоловік добре написав. Ож усього є наша русинська майдавня традиція. Там є і про Божу матір, і про ангелів. Знаєш, як оті ангелики оберігають ту дітинку. З великою теплотою, любов'ю записано. Я думаю, що запустимо тепер в ефірі, бо і наші слухачі чули. Як воно записано? Ай. Дуже красно. А ще які співанки наладилась на них, аби за них даш то заговорити? Дуже мав велике вдохновення, бо, знаєш, ну, ти знаєш, що мій нянько був писателем, но поетом Так. українським, писав для дітей, був досить ізвісним не лише в області, а й по Україні, і в Союзі. Та уся читанка була із Степана і Зупанина. тепер у читанці є. Та колись він написав таку пісню про виноградів, а музику написала моя мамка. Ну, музику ще й другі композитори писали на цей його вірш. А я взяла тепер, знаєш, що зробила? Усьому то переклала на русинську бесіду. Та хочу якраз тобі файно то прочитати, так, спокійно. А ну ж вислухай, які там получилися слова. Це тобі хтось полюбить. Зараз тобі почитав. Русинський варіант. Попут Чорну гору тиса, переливаться й шумить. Грезна файно розрослися, з ними варош говорить. Рудний сивлюш виноградів, варош юности Карпат. Цвете щастя в винограді, закосичаной гісат. Туй мадяри і руснаки жиють в місті в Рокаши. У цім борстві і шильяко, з миром, радостю у душі. І приспів. Сонце файно землю гріє, іпно родить урожай. Каждий садить, каждий сіє, каждий творить красний рай. Рудний сивлюш виноградів, варош юности Карпат, цвете щастя в винограді, закосичаної гесат. Над тобою веселки вічні, співанки ся лють усе, зрана й вечір роси фрішні, ми тя любимо за все. І приспів. Як тобі? Дуже, дуже красно. Та я б там була, давно не була у Виноградові. Я знав, що ти із такої творчої сім'ї, і твоя мамка тебе навчила много співанок. Було б добре, якби си ще нагадала якісь такі із тих давніх. Може, вони десь вже і є записані, а й бо у наших передачах їх не було, якби могла хоч заспівати дещо. Знаєш, Оленько, тепер знайшла в старому зборнику. Уяви собі, 1934 рік, Косівська поляна. Знайшла співанку про ліс. Представ собі, що туди люди за ліс Ми переживали. за то мало пізніше поговоримо. А тепер раз давай будемо говорити за такі співанки, що ти вчула від своєї мамки. Ну, одна з любимих співанок моєї мамки була «Гей на високій полонині», котру виконував іще дуже здавна Закарпатський народний хор. Знаєш, знайшла тепер в інтернеті, ну буквально позавчора, запис, є в Ютубі на відео запис 1964 року. І так я порозуміла, що соліст Василь Гичка такий був. То досить ізвісний був тенор, але його прізвище переробили чомусь на Гичко. Але Гичко в нас то не типове для русинів прізвище, фамілія. І уяви собі, я коли ту співанку почула в його ісполненні, Оленко, мене просто мурашки пробирають із
корні волосся до п'ят. Я не знаю, як тобі передати, але натільки у того співака був тенор іменно народний, або наш русинський, закарпатський. Ти знаєш, звук відкритий, во-первых, голос Леся. Такий потік якийсь, знаєш, чистий такий, нічим не спорчений. Я не кажу ж, я дуже вважаю академічних вокалістів, але, знаєш, академічний то спів має бути для опери. Автентична манера то Автентична манера теж має право на життя, і її треба продовжувати. Ай. Ти знаєш, що на нинішній день от такого преподавателя, коби навчив русинському співу дітей та й зрослих, я знав лише одну жінку на цілу Закарпатську область. Ото є Наталія Шимша із Хуста. У неї є гурт «Цимборик». То дітки, діточий гурт. Ну, їх люблять і по всій Україні, і по всьому світу діти пропагують наше русинське мистецтво. Але іменно вона вчить у тому відкритому звуку. От кіби гонни в ефірі ми запустити і цю співанку, як Василь Гичка співав соліст, ти знаєш, натільки ті мелізми в нього природньо виходить. От як природа йому дала, і кожне слово він вимовляє з таким, знаєш, іменно нашим. На нинішній день я не знав такого на Закарпатті співака, а не єдного мужчину не знав, коби годен передати тот тембр. От є французький гурт Deep Forest. Майже і ти любиш ото слухати, я люблю. Там такий Ерік Муке, француз, і вони збирали і по африканських племенах, значить, народне звучання, ото стародавнє. І я собі подумала, ось варіант цієї пісні «Гей на високій полонині» дуже би йому підійшов, тому Еріку Муке, тому що із таким тембром, ото іменно етно, розумієш, настояще, наше давнє, стародавнє етно. А що би згодна вспомнити із того, що такі майдавні співанки, то тебе мамка дуже твоя много навчила. Що би згодна вспомнити, за що ті співанки і хоч мало наспівай? Хоч по одному куплету. Оленко, я дуже много знав співанок. Ну, так я не кажу, бо ти 500 співала, но да котрі такі, бо ти знаєш і такі рідкісні, що тепер мало ко їх знає, ко чує. Дуже много знав і беру тепер не лише ісполняву, записую на аудіо, то, що мамка не вчила. Дістала альбом, диск Віри Баганич, нашої теж русинської зірки, яка дуже пропагувала наші співанки. Із її репертуара беру. А також із Оленою Поляк подружилася, вона тепер вже старенька, понад 83 роки їй. І вона много чамить. Вона колись була солісткою Закарпатського хора, дуже була ізвісна. У них був такий дует із Кларою Лабік, що такого дуета не було навіть в хорі імені Вірьовки.
Їх настільки любили, що люди вставали, весь зал вставав. Вона мені передала із своїх співанок. Ну, не можете які хоч повісти, мало, даш. не можете повісти, що всі дуже веселі. Я тобі ще прошлий Ну, та раз не можуть сказала. бути веселі всі, такою всі, бо то про життя не все веселе. Ну, повіш, які співанки? Ти знаєш, що ж доста філософські і повчальні. Ну, які? Є, ну, ти хочу заспівати із Олени Поляк репертуара, Будемо котру слухати. вона мені записала від якоїсь жінки гуцулки десь там у горах. Я пару куплетиків заспівав, бо ще мені не записала на аудіо, лише планую. Про то, як свекруха має любити свою невістку. Не гнобити, бо то є майбутнє тої свекрухи. Бо будуть онуки, котрі є продовження тої мамки. Ну, Главної, так сказати. заспів. Заспівав ти пару куплетів. Уженила мати сина, привела невісту. Уладила мати сина в далеку доріжку. А невісту молоденьку в поле ленок брати. Аж годівко не добереш, будеш тамка спати. Ей, ленок зелененький, по позерам горі долівці не йде миленький. Дуже красна співанка. Ну, знаєш, скільки той куплетів, бо ти повіла правду, ну, десь 12. Много. А Та ще даш то? Дуже много знав файних. І тепер там знайшла про ліс, уяви собі. Дораз будемо говорити за ліс, раз будемо говорити за закарпатський хор, бо ти у закарпатському хорі робиш тепер і співаєш з ними. Вони дуже красно, майже вся тематика їх, і русинські пісні, в основному і танці, і збирають вони, і узнавуть, і аранжування роблять, і все. Що би ти годна повісти за то, яку роботу, що основне у тому, що робить закарпатський хор на нинішній час? Закарпатський народний хор – то є унікальний колектив, єдинственний, то є настоящий діамант у світі. Не побоюся того слова в світі. Тому що наша русинська культура є дуже давня і дуже-дуже багата. Тому багатство кожен має зберігати, як матеріальної, а особливо духовної. Завто, звісно, скажу і так повім, що хотілося б найбільшу поддержку держави. За те, що коли сильна у державі культура, то буде сильний і весь народ, і уся структура сильна. Коли ото слабоє, коли культура не є, воно ся не воспитує, до того ся не тягнуть. Тобто, ото є слабой. На ваші концерти люди ходять, і навіть у Жородській сі, що вже і не раз чули, і не раз виділи, бо красно, і костюми красні, і співають. Які твої найближе твоєму серцю пісні з тих, що ти тепер на цей час співаєш там? Мені все близько. Ти солістка. Ти знаєш, мамка мені ще з дитинства, я була ще маленька, а всіх солістів Закарпатського хора я пофамільно знала, ім'я, прізвище, уяви собі. А на нинішній день, звісно... Що ти знав і на Різдво, і там щось, що тобі найближе, от тепер на цей час, так я знав, що не є одна і не дві. Я дуже щаслива, що з чимся встигла познайомитись з Кларою Балух, велику балетмейстерку, котра ціле своє життя присвятила тому, аби піднімати цю нашу давню культуру. А знаєш, дуже ми її інтерв'ю полюбило, майдавньої, там 70-ті, 80-ті роки, є в Ютубі теж. Вона говорить повністю по-нашому. І так, знаєш, файно, без акцента. Є навіть відео, фрагмент, де вона з Іштваном Мартоном веде таку бесіду, знаєш,
теж по-нашому. Він, Угорці. Айно, він по-нашому говорив чисто по-русинськи. Він дуже много унікальних обробок зробив іменно для тих вокально-хореографічних постановок, Да. котрі потім поставила Клара Балох для хора і балета. То дуже унікальне, знаєш, то видовищне таке зрелище, коли виходить цілий хор співає, Ой, то дуже. балет танцює, а оркестр грає на тільки унікальну мелодію, якої ніде більше не є. Бо тим ритмам не можна вчити ні в консерваторії, то треба, ну, скажімо так, родити. А Іштван Мартон то є унікальніший композитор. Я думаю, що його ще, мабуть, визнати більше, дати йому заслуг, хоча б посмертно, не лише в Європі і світі, тому що то величина. І ти знаєш, що ти хочу повісти, навіть його обробка «Ревета стогне Дніпр широкий», зараз у хорі «Вірьовки» грають його обробку оркестрову, не ту, що в них там місцевих композиторів, а взяли його обробку. Ну, та й що хочу казати. А що... хотіла звідати, не хочу, я без тобі не забила бесіду, які пісні тепер в цей останній час є такі, може, що ти і не знала, а в Закарпатському хорі навчилася. Це суть такі. Неправда, що суть. Ну, які? Дуже много. Попенко много обробок робив. Із таких, що ти раніше не знала. Знаєш, на слуху вони в мене всі були. Але, ну, як ти повісти, дуже мися любить, як Кричко робив, покійний Михайло Кричко робив обробки. Дуже ніжно. Ти знаєш, він оту народну пісню підніс до високого уровня. Як він казав, ось не треба ся ганьбити, що то співають у селі, то типа не культурно. Як тепер деколи молодь думають, ото, що там у селі, знаєш, баби співають. Це неправильна думка. Тому що ото, що в селі, ото і є самое настояще. Ми всі прийшли з села. Ну, я знала, всі. що ти на «Голосі країни» співала нашу, ой, на Плайовівці, по суті. Я при тим була, та я дуже добре тямлю. Ну, а ще ми не тямимо і не можемо не спомнити за те, що дуже наша тепер болюча тема, то тепер називають екологія, як сохранити наші хащі. І ти мені казала, уже перед цим споминала, що є якісь пісні, що ти знайшла майдавні, що вже туди люди тим чаяли і журилися, як учинити, аби ті хащі сохранити. Так кажу, хочу ти повісти, якраз ось таку дуже, знаєш, стародавню знайшла 1934 року у селі Косівська Поляна була записана співанка про ліс. Прочитай мало про ліс. Так прочитав якраз ти глядаву. Це сте чули добрі люди, Косівська Поляна. Це сте чули добрі люди, щося в світі стало. Ой, ліси вирубали, тепер ліса мало. І ви собі, то простий чоловік уже задумався. Ну, дали. Ой, ліси вирубали, землю поділили, та нас, русинів бідних, геть осиротили. Ну, повіж ми, міг простий чоловік за всякою думати. Вже думав туди, в ті часи. Ой, нелем осиротили, мусай бідувати, коби коня вать якого, вать корову мати. Поникайте, добрі люди, не буде в 10 гаст жодної корови. Все так. Ага. Ну, низька така в нас передача вийшла, що більше ми говорили за співанки, співали ми менше. І ще говорили ми за те, що наша співанка – то є наш хліб духовний. Споминали ми за твоїх батьків. Така була у нас передача за наш славний Закарпатський народний хор, за те, як треба сокотити наші хащі. Завершуємо програму «Живий русинський язик». У нас в гостях була Мирослава Копинець, співачка, і я ведуча Олена Копинець-Барта.